Третім і завершальним акордом у святкуванні новорічно-різдвяних свят є Йордана Буводохреща, яке православні та греко-католики відзначають 19 січня. Люди вірять, що саме в цей день вода очищує та стає цілющою. Тож всі занурюються в річку. Вже багато років поспіль люди цілими родинами збираються на березі річки Латориця для того, аби пірнути у воду. Вважається, що цілющою будь-яка вода стає після опівночі і є такою впродовж доби. Почали люди зі спільної молитви. Також архієпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор звершив чин великого освячення води. Після молитви владика звернувся до присутніх із вітальним словом. Зокрема, наголосив також про важливість хрещення для віруючої людини. Цей день освячується вода особим чином, велика агіасма називається. Вона освячується тільки один раз в рік на свято хрещення Господнього і накануні хрещення в сочельник. Тому ця вода має таку особливу властивість, по традиції вже кожна людина бере її до себе додому і п'ють її в таких особливих випадках. Не обов'язково, коли людина захворіла, але коли буває просто щось на душі таке важко, або навпаки, все добре, вдячністю Богу п'ють цю воду. Після обряду освячення води багато мукачівців занурились у річку. В цей день усі від малого до великого вірять в те, що сьогодні можна зцілитися і неможливо захворіти. Прийшли сюди з дружиною, ходимо вже третій рік, дружина в перший раз, нам дуже подобається. Ну, захворіти точно неможливо, я вже провірив. Я вірю, що вода є у цей день якась чудотворна. Не часто, враження просто супер. Можете самі спробувати. Я вірю в це, що це все зціляється цей день. Я вірю. Таке відчуття, що чоловік на 20 кіл легший. Ну, по традиції ми кожен рік сюди приходимо. Дуже приємно. Очистився, думаю, і душою, і тілом. Ще одна традиція водохреща, яка з'явилася не так давно. Обов'язково сфотографуватися та поділитися світлинами та відео в соціальних мережах.